єдиний закон про самоврядування може спасти Україну. І не будемо мати тут свої закони, у нас ніколи... Дорогі наші рівняни, я дивлюся на вас, і мені стає дві неділі відбула на сході. Я в прошлу неділю можемо закінчити цю війну на сході. Сьогодні мені регістрував, і ми мали 10 числа провести на немає. Другий просто бурні, що до привезли цієї в Україні. Я все не маю, вони десь там купили.